Слідом за новорічним ярмарком Миколаєві можуть закрити і льодову ковзанку, встановлену на Соборній площі. Саме на адресу цього атракціону лунало найбільше зауважень на сьогоднішній нараді в облдержадміністрації, присвяченій роботі бізнесу під час локдауну. Згідно роз'яснень, наданих Кабінетом міністрів України, під час так званого карантину зимових канікул, що триватиме до 25 січня, дозволено працювати атракціонам, розміщеним на свіжому повітрі, але за умови дотримання соціальної дистанції між відвідувачами та маскового режиму. В Миколаєві ж, як зазначили представники відповідних контролюючих органів, ці правила на ковзанці не діють. В нас каток, та нема питань, катку можна. Але зайдіть, будь ласка, ввечері, подивіться, яке скупчення народу на цьому катку. Тут же проблема в тому, що як люди, якщо вони знаходяться на відстані 20-30 сантиметрів один від одного, тут де наша проблема. Відповідно до пункту 7, під пункту 3 постанови КМУ 12.6, заборона проведення всіх масових розважальних заходів. Тобто я вважаю, що це є розважальний захід, і він повинен не працювати. Погодився з пропозицією про закриття ковзанки голова облдержадміністрації. Щоправда, Віталій Кім вирішив все ж дати можливість власнику атракціону виправити ситуацію та налагодити роботу з дотриманням карантинних вимог. Я пропоную день-два, якщо є порушення з дистанції, то закривати каток Олександр. Тому що це є точка соціальної напруги, це по-перше. По-друге, якщо ви зможете забезпечити працювання розважальних для дітей, у тому числі, бо зараз локдаун, нікуди йти на свіжому повітрі, але дотримання дистанції та масочний режим повинен бути. Я пропоную так, що два дні у вас є, якщо ви вирівняєте ситуацію, то ви можете працювати. Якщо ні, то ви маєте закритися. Нагадаємо, що наприкінці минулого тижня, в перший день локдауну, на Соборній площі вже згорнули святковий ярмарок. Хоча самі ядки, де продавали смаколики, не прибирали. Можливо, вони знову запрацюють вже після завершення посиленого карантину. Лариса Євсєєва та Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».